зараз були хлопці з Азову цивільного корпусу, були з батальйону ОУН, Українська добровольча армія, це все, що зараз створено Дмитром Ярошем, були з підрозділу Сармат, з підрозділу Січ, ну навіть є зараз, от більш бідні і не дуже важкі підрозділи, але вони теж дійсно воюють, вони враховані в штабі АТЦ. Скажіть, будь ласка, ви вперше виходите в Магадан? Вперше, тому що це ну, не голословні якісь заклики, визнайте. Не жаління на те, що нас не визнають, ми дійсно намагаємося розробити правову юридичну процедуру, за якою це можна зробити в реальності. Ну, як вважаєте, до вас прислухаються? Ну, бажаємо, що повинні, тому що я ж кажу, що як де юре, може там якісь є певні моменти, що ускладнюється. І навіть от коли ми обсуждали з деякими депутатами, казали, а що нам потім прокуратура скаже, або ще хтось, може це рішення незаконне, ну де-факто, ну всі ж розуміють, що це є, що це реальне, що хлопці дійсно воювали, хлопці гинули, хлопці отримували поранення. А скажіть, а це не буде так трактуватися, якщо вас візьмуть так, умовити на баланс, ну вас буде фінансувати, вам там якісь пільги купувати про це, то ви будете так би формуваннями підрозділами області, да, вже офіційно? Ні, тут не йде питання про визнання добровольчих формувань як бойових підрозділів і як надання якогось статусу тим, кого зараз намагаються назвати незаконними озброєними формуваннями. Тут йде мова тільки про соціальні гарантії. Тобто ну, особи вже які от воювали або які воюють, а сім'ї там щось можуть отримати. Ну, взагалі не йде питання, що визнайте наше право на зброю, визнайте наше право на ведення бойових дій. Куліковський Ігор, ну, в даному випадку речник обласної організації національної групи «Дія».